Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Я так подумав, що в такі складні часи треба не забувати говорити про культуру і про музику, але, звичайно, не забуваючи ті найгостріші питання, які в цих сферах також стоять. Ну, коротше, цю людину ви прекрасно знаєте, особливо ті, хто постійно є слухачем Радіо Київ і глядачем телеканалу Київ, тому що ця шановна пані була моєю колегою тут, ну, вона, в принципі, моєю колегою лишається зараз, просто вона не працює тепер тут. Коротше, це пані Анаїда Гаджанова. Добрий день, привіт. Пані Анаїд. Привіт. І от, власне, у нас сьогодні є кілька таких тем, на які хотілося б поговорити, гострих тем, я би сказав. Ну, назвемо це так, загальну тему, як музиканти, ну, взагалі культура, але окей, в першу чергу музиканти, скажімо так, вписалися в війну, наскільки, як хто там бере участь, хто не бере, і от всі обставини навколо цього, тим більше за останні кілька днів було кілька дуже гучних випадків, прогриміло на всю країну, які явно вимагають ще раз і ще раз проговорити всю цю історію. Ну, давай так, задам тобі питання і тобі слово. От якщо брати загальну кількість українських музикантів, ну, напевно, ми зараз не беремо академічну музику, тому що це академічна музика, це трошки інший абсолютно світ. Саме популярну музику, назвемо це так, всіх стилей, там, від Dark Ambient Шансона до, там, не знаю, до чого там, до рожево поні попа. Більшість українських музикантів, що вони зробили? Відсиджуються, пішли в армію, никаються, не знаю, там, ну, коротше, що вони роблять? Mm-hmm. Розказуй. Ну, дивись, мені здається, що тут варто почати з того, що так чи інакше, кількість представників культурної спільноти і загалом сфери креативних індустрій там в різних проявах, які конкретно зараз беруть участь у подіях, пов'язаних з усім, що в нас в країні, вона безпрецедентна. І так, мені здається, що ну, в історії, напевно, такої концентрації не було. Тому, оскільки війна все ж таки це те, що торкнулося абсолютно всіх, і незалежно від того, від регіону, від там сфери зайнятості, то очевидно, що і в ЗСУ є певний відсоток людей, які прийшли туди як добровольці, або там зараз вже більше ті, хто мобілізувались пізніше. Але, зрештою, якоїсь типу статистики, прямо ну, конкретно звісно, по там музикантам чи там по айтішникам, чи ще якось її, ну, я думаю, що як профільні портали її, звісно, роблять, але на неї якось розраховувати не варто. Але оскільки ми з тобою якраз з самого початку вторгнення і в цій студії, зокрема, працювали, і ти знаєш, що в рамках проєкту «Культура. Війна» я в якийсь момент почала саме оцим питанням сильно цікавитись, то я можу сказати так, що в тій базі, яку зібрала особисто я, і яку я сподіваюсь там... Продати за дорого всім військоматам України, ти це хотіла сказати? Ні. В тій базі, якою займаюсь я, в ній я туди додаю саме культурних діячів, які вже знаходяться в лавах ЗСУ. І, але я їх не сегрегую там по напрямках. Вони потрапили, так? Тобто там є музика, там є театр, там є фотографи, от, супер, художники ідеально. І так далі. І? В ній зараз понад 300 профайлів. Нічого собі. Так, і це мені, ну так, навскідку, по моїм підрахункам, це десь лише третина. Mm-hmm. Від загальної маси. Окремо, до речі, я тебе одразу ну, поправлю, тому що стосовно академічної музики, буквально вчора я натрапила на публікацію від профільного видання, яке якраз по академічній музиці. І це була публікація, в якій була підбірка зборів коштів на потреби якраз чотирьох академічних музикантів, які зараз перебувають теж в лавах ЗСУ. І це, ну, якби те, ні, що так, мені а просто трапило. Чому ти мене виправиш? Я ж не в тому плані, що їх там немає. Я скажу, у мене тут Антін Жуков був на днях, ми там розгрібали там. Це просто ми скоріше про трошки про інше говорили. Зараз ми правильно про персони говоримо. Я просто не знаю, що скільки там конкретно людей, просто там інша проблема дуже велика. Так, ну, невозвращенці у багатьох оркестрах. Розумієш, ну, ця проблема про є. Про це якби я не можу прямо компетентно сказати. Я принаймні я
не багато стикалась з такими випадками. Мені траплялись декілька, але ну, типу, я не буду тут коментувати, бо я не настільки в курсі. От і тому, якби музиканти, якщо там брати ось той якийсь прошарок, про який ти говориш, вони так чи інакше представлені в усіх сферах життя, пов'язаних з війною безпосередньо. І сказати, що взагалі в Україні є хтось, хто принаймні не волонтерить, ну. Це дуже велике виключення справи. Навіть Ані Лорак старається, друзі. Навіть Ані Лорак старається. Власне, там всі, починаючи там від Світи Лободи і закінчуючи дійсно ну, якимись музикантами, які принаймні дійсно музиканти, так, щоб нікого не образити в загальному, скажу, то звісно, що всі задіяні. Інша справа, що ступінь залученості і те, як це висвітлюється, і те, як хто це позиціонує, це дуже велике питання. Тому що, скажімо, є низка ініціатив, які створились після початку вторгнення саме за от, бажання і потягу душевного і громадського обов'язку музикантами, скажімо, фонд Musicians Defense Ukraine, да? Ініціатива, яка от належить там Контрабас-Промо, Лесику Амададі і Лавенжою гурту початково. Тобто те, наскільки вони розвинули діяльність свою волонтерську, дійсно вражає, це дуже масштабний кейс. І дуже цікаво, що він якби функціонує в кількох напрямках, тому що вони роблять події в Україні. І очевидно, що значна частина прибутки, ну, надходжень, правильніше сказати, прибутки в український да. шоу-бізнес, да, це завжди трошки викликає такий нервний сміх. От, але значну частину надходжень вони, ясно, що донатять безпосередньо, плюс за цей рік настільки вони побудували класний бренд за кордоном, що дуже велика кількість подій, які відбуваються в українському контексті за межами України, і це там хоч візьми тур Дахабраха, хоч це фестиваль в Берліні мистецтво зброя. Ну, тобто, це дуже різні події, але вони, ну, там, їх може бути і 15, і 20 щомісяця по всій Європі, які, так чи інакше, частину теж зборів там донатять саме на цей фонд. Це такий суперпоказовий кейс. Угу. Або, наприклад, недавно я познайомилась з Олександром Сідовим. Це хлопець з Харкова, який заснував теж благодійну ініціативу, вона називається «Heavy Metal Volunteers». І вони просто от, там своїм ком'юніті придбали бус і ну, як всі, починали з гуманітарки, потім і евакуації, потім перейшли там на якісь конкретно вже потреби армії і далі продовжують в цьому руслі теж. Вони там 4 автівки, постійно всі ці дрони, ну, словом, все те, що якби знайомо кожному волонтеру, все в такому ж точно форматі. Інша справа, що є прошарок, ну, скажімо, поп-музики естрадної, до якого, наприклад, в мене є питання. Тому що, ну дивись, по-перше, дійсно, там до ситуації з Шегелем, ну ясно, що ми сьогодні ще про це окремо будемо говорити, звичайно. Але впродовж всього року вони більшу кількість часу провели за кордоном. Це факт. Ну і типу, і це навіть не мова там про якихось потапів. Ну, подивитись на кількість концертів будь-якого з топ-ротації основних радіостанцій, якби все зразу понятно. А те, в яких обсягах вони донатять, я не звіряла прям, знаєш, типу, не сиділа з лінійкою і не рахувала, але з того, що я бачу, це іноді виглядає дуже смішно. Один випадок, який мені дуже показовий запам'ятався, минулого літа, якраз десь в той же період, десь через місяць після того фестивалю, от, який я робила, і де ти, 4-5-0. Власне, грав, да, Київ 4-5-0 в Довженко-центрі, низка поп-виконавців зробила благодійний захід на велотреку. Угу. Який був за підтримки авторадіо і ще якихось там цих. Ну, тобто, це все просто було, ну, прям так мощно. Демонструвалося, що от, ну, і там дійсно було 5 чи 6 мінімум
артистів, ну, десь ешелону творчі, Альони і так далі. Тобто топово. Да. Я потім знайшла цифру, яку вони зібрали. І скільки це було? Ну, приблизно стільки ж, скільки ми. Ну, це ж... Я не буду вже якби вдаватись в подробиці, але ти розумієш. Ну, тобто масштаб там події, яку ми зробили абсолютно з нічого. Тобто це подія, в якої, в принципі, бюджету як явища не існувало. Да? Повністю теж на волонтерських засадах без там квитків, без нічого. Да, ще й в травні місяці. А це був липень, це велотрек і це топ ешелону артисти. Слухай, ну тут є дуже просте пояснення. Я, до речі, можу від себе це дуже чітко сказати. Ну, окей, я... Те, що я збираю, звісно, не як музикант. Хоча ми, як є гурт «Юкіс», багато в чому брали участь там, в багатьох важливих речах. І я пишаюсь тим, що ми є одним з фундаторів одного з найбільш ефективніших центрів підготовки БПЛА в Україні. Але питання не в тому. Питання в тому, що, розумієш, зборна селянка – це завжди погана історія. Тут питання в тому, що не важливо, які великі імена, але просто коли люди приходять просто на концерт, ну, типу, вони їх хріново донатять. Тобто набагато краще, коли ну, є якісь конкретні цільові збори. Ну, тобто, як це має виглядати? Люди там приходять, наприклад, на концерти, він же явно безкоштовний цей концерт. І що, просто сидить людина і каже, скидайтесь, дайте нам гроші. Ну, всі там, на тобі 5 гривень, на тобі 10 гривень. Розумієш, люди в онлайні більше дають вже, ніж живу. Ну, зараз це однозначно. Так і є. Зараз однозначно. От. І тому, якби, кількість, насправді, митців, залучених і до війська, і в тилу, вона, типу, вона не зменшується, вона абсолютно, ну, якби, стабільно, стабільно синхронна з усім іншим. І сказати, що там митці якось окремо існують, да, сегментуються в цьому сенсі, ні. Інша справа. Грунюка згадає, там, ну, да, людей, ну, number one, які реально, на яких ти дивишся і хочеться просто сказати величезне дякую. Починаючи там від Тараса Компаніченка, Сергія Василюка, Андрія Хливнюка, Юрка Юрченка. А ще купи людей, які насправді то працювали в цій сфері поза кадром, тобто це технічні працівники театрів. А плюс, ну, я там готувала оператори, один матеріал, режисери. Була про хореографів і там тих, хто з танцями пов'язаний. Я була в шоці від того, які, ну, взагалі, від кількості танцівників, угу. Причому особливо балету, як не дивно. Ну, тобто, в нас є ж оперна діва, я просто, на жаль, не пам'ятаю, як її прізвище, Олеся, здається, її звуть, яка, ну, по-перше, вона вдова ветерана, і яка воювала, ну, принаймні, минулий рік точно весь, і про це писали там в світових ЗМІ. Зараз я відносно недавно бачила, що вона нібито там, може, в відпустці була чи що, але поза якби фронтом і не в пікселі вперше за весь цей час. Але дійсно цих людей дуже-дуже багато, і їх важко якось відслідковувати системно. Ну, тобто, я оскільки з цим працюю, я, знаєш, збираю це щодня, і в мене, в принципі, інформаційний простір з цього складається. Але якоїсь типу оцінки, от знаєш, як завжди рахують, скільки журналістів, да, загинуло внаслідок бойових дій. На жаль. По митцям сумарної, не хочу, знаєш, там на себе натягнути сильно, але, ну, мені здається, що крім мене, отак, що прямо всіх просто дотичних до цієї сфери там по різних напрямках, я не зустрічала, щоб хтось збирав. Принаймні, поки що так точно. Тому, якби, є ті цифри, якими можу оперувати я, і, відповідно, от, з цього все і... Коротше, да. Підсумовуючи момент, є такий великий, може, міф у людей, не знаю, про те, що там ніби там музиканти там відомі, чи хто там мають якісь там... привілейований статус. Ви будете ржати, друзі. Вчора я бачив навіть новину щодо... Віталій Козловський. Да, ну, це прям, я навіть не знаю, як коментувати, особливо враховуючи його ватні погляди, поїздки в Москву, російську мову, але от бачите, цікаво, чим він буде займатися там. Теж поїде в культурний батальйон, так званий, який у нас 59-й бригаді. Ну, про це ми трошки пізніше поговоримо. Повертаючись до питання, ну, кількості в армії, мені просто цікаво такий момент. Давай, може, згадаємо тих людей, яких, на жаль, ти, ну, про журналістів та більше знає прекрасно, цих прекрасних хлопців, дівчат, які вже віддали своє життя, і, на жаль, ще є ті, хто ще віддадуть, там, і
і, ну, звичайно, Саша Махов, і, ну, багато цих людей, зараз не про це. Мені просто цікаво, чи кого ти можеш згадати з тих, хто загинув вже з 24 лютого, і серед музикантів, там, людей культури, які вже були. Їх насправді багато, і, ну, наприклад, перший, це така болюча дуже для мене втрата, це Володимир Бульба, який є засновником мережі Rockskill, да, який робив Rockskill Battle, і взагалі зробив такий внесок в музичну освіту сучасну здорової людини в Україні, який лишився неоціненим. Я сподіваюся, що вдасться, по-перше, рок-школи, щоб продовжили працювати, а по-друге, вшанувати його належним чином. І, наприклад, вже от четвертий місяць пішов з часу, коли він загинув. Він загинув десь в 10-х числах березня, десь на початку березня під Бахмутом. І він перед загибелью якраз там за пару тижнів відкрив збір на цей аерокомплекс ударний, який досі не закритий, тому так, користуючись нагодою, хотіла би закликати донатити на цей збір, принаймні для того, щоб вшанувати належним чином цю людину. От, тому Володимир, це, звісно, те, що той, кого я першим згадую. Потім з таких, можливо, не дуже загальновідомих, але мені здається надзвичайно знакових особистостей – це Євген Гулевич, це зі Львова філософ, дослідник, який також загинув під Бахмутом десь трошечки. Ну, зимою він загинув, але там не одразу про це стало відомо, ну, не одразу було підтвердження. І, до речі, 21 червня у Львові в рамках Свята музики буде навіть окрема локація, окрема сцена, присвячена саме йому. І дуже раджу подивитись на Ютубі його інтерв'ю останнє, якраз от буквально за місяць до загибелі. Це надзвичайно сильно, і зараз трошечки почали збирати його публікації, його есеї. Це просто той філософ, який от, ну, якого варто знати, і до якого варто, з думками якого варто ознайомитись. Це от, наприклад, з тих, ну, кого я можу сказати, що прям, ну, конкретно, знаєш, типу, для мене. А так, наприклад, ще є хлопець, який, це звукорежисер, їх там два брати, Назар і вилетіло з голови ім'я. Словом, це історія така досить резонансна, вона недавно знову виникла в інфопросторі. Це брат хлопця, який був в балеті, собственно, Світлани Лебеди, і вони з братом двоє пішли добровольцями. Ну, власне, вони пішли, якби, щоб один одного, знаєш, захищати, і він загинув також, і зараз теж на його честь створено ініціативу. І я просто бачила якраз недавно інтерв'ю в заінтерв'юєрі цього Анатолійовича. Да, да. І це насправді така дуже, ну, болюча насправді історія. От, тому цих людей, на жаль, ну, в мене в базі їх десь під сотню зараз. З тих 300, які пішли? Ні, це окремо. Це окремо, да. Просто, знаєш, я рахую трошечки за такою логікою, що коли ми говоримо про якісь привілеї для умовно творчих людей, хоча мені це поняття взагалі не близьке, і до того, як я зовсім сфокусувала свою роботу саме на людях з цієї галузі, чесно кажучи, попередні 10 років слово «митці» в мене викликало… Матюки. Ну, так. Так, я не вважаю, що це коректне визначення, але важко зараз підібрати якесь більш релевантне і зрозуміле широкій аудиторії. Але, власне, я рахую таким чином, що умовно тих людей, які, скажімо, навіть там могли би презентувати Україну на культурній арені за кордоном, ну, скільки ми їх можемо нарахувати? Ну, тисяча, ну, дві. На країну, дуже де мало, якби під 40 мільйонів населення, ну, напевно, зараз де вже факт, точно менше, та, ну, навіть нехай там на 35. Ми розуміємо, да? Навіть що, на 32. Да, що це відсоток, ну, просто, типу, настільки не… Тоненька така, от, тоненький прошарок. Так, прошарок і дуже. Коли ми говоримо, що про ці привілеї,
Ми якось не можемо, знаєш, як на ваги. Тут або хрестик, або білизна, тому що з одного боку, чому не під Бахмутом, а з іншого боку, коли хтось помирає під Бахмутом, то ми чим починаємо займатися? Ми починаємо згадувати, який він був недооцінений, яка в нас там, які славетні наші люди. І як його нема ким замінити. Да. Да. Тому, власне... У нас нема ким замінити. До речі, друзі, я хочу вам сказати один момент. Дуже просто так обкатати це в голові. Чому ви взагалі цю тему взяли? Просто дивіться, я не буду там черговий раз влаштовувати плачі Ярославни на тему там недоціненності, чогось там. Тільки зараз насправді дуже багато українців черговий раз, як і після 2014 року, звернули увагу, що взагалі є українська музика, культура, театри. І вони дуже часто набагато цікавіші, модерніші, оригінальніші за російське лайно. І, ну, просто тому, що вони реально такі, вони свої. Але я просто зверну вашу увагу на інше, друзі, що коли Русня планувала сюди зайти, і зайнятися денацифікацією, і знову ж таки, згадуючи Бучу, згадуючи, наприклад, розстріли в тому ж Ізюмі і так далі. Ви просто на секундочку кладіть собі в голові, наскільки їх задум був простий і логічний. Наскільки просто, по великому рахунку, було вбити там ці кілька тисяч людей, які складають культурну, наукову, там, от ці прокляті журнашлюхи, яких ви так ненавидите кожен день, які винуваті во всьому. Прокляті журнашлюхи! І музиканти, і от як легко їх всіх вбить було, без проблем, повірте. От якби у них все вдалося за три дні, як вони планували, ніхто б не втік. Ну та і власне, в нашої країни є така тягла історія репресій і винищення саме культурної сфери, що тут, якби, коли ми висловлюємо, я в жодному разі не поборниця історії, типу, якщо ми ці, то це якийсь окремий всесвіт, який, типу, поза, знаєш, поза критикою, чи там поза якимись громадськими обов'язками, чи ще щось. Ні, в жодному разі ні. І, власне, саме з цієї причини я, якби, висвітлюю усе, що пов'язано саме з тими, хто конкретно залучений до війська або, ну, занадто активний в плані як волонтер. Ну, тобто, що це якісь показові дуже історії. Але ми дійсно маємо розуміти, що цей сектор настільки маленький, да, у відсотковому, навіть от просто, знаєш, навіть не говорячи про якісь там, про художню цінність чи ще про щось, просто... Що тут варто на це зважати, тому що так, мені здається, так, що так. Висновки ми не всі про це робимо. От. Тому для мене це таке питання, ну, насправді дуже зараз важливе. І, до речі, це ще у цього є ще третя сторона, до якої я недавно, якби, підійшла в притул. Це стосується нової сцени, тому що, скажімо, за останній рік, от після вторгнення, в Україні вистріліла фактично ціла... новітня інді-сцена. Я робила про це там низку матеріалів на «Укрправді», на «Неформаті», подкаст «Культура війна». Ну, словом, там це було щось з десяток сумарно матеріалів різних. Про от нових зірок покоління підлітків. От, підлітків, які повіриш, тут з нами, якби, живуть от конкретно в цих умовах, в цьому всьому. Ми якраз вчора про це з Сергієм Мартиніком говорили, про цей зумер-вибух, такий, який нагадує той вибух, який був в 14-15 роках. І... Але тоді це не було підліткове. От... Тоді не було. Да. Зараз є, і це мене дуже радує. Сподіваюся, що воно матиме якийсь розвиток. І от відбулася дуже цікава історія, друзі, в місті прекрасному Одеса. На жаль, де сталася трагедія сьогодні чергова, ну це вже ні для кого не новина, коли російські тварі когось вбивають. Але зараз не про це. От уявіть собі, гурт, який там постійно їздить і виїжджав навіть за кордон, мав дозволи до певного часу Мінкульту, приїжджає в Одесу виступити на благодійний марафон на честь Херсона. Там і постраждалих від цієї всієї історії. І от уявіть собі, вони відходять, ну, от якщо ви були в Одесі. Вони виходять просто з потяга, да, і не, ну, доходять. Ні, з вокзала виходять, я так розумію. Да. Да. Їх тут же зупиняє патруль військовий, там, траля-ля-та-паля, перевіряють документи, значить, двох одразу забирають військомат, там, типа, зразу швиденько ВЛК, годний, і ввечері вони вже прямують в армію. Ну, і в армії вони в результаті і опинилися. Правда, в ДШВ їх не взяли, а взяли їх 59-ту бригаду в так званий культурний батальйон. До речі, цікаво, що це таке. Но менше з тим, почався величезний скандал, тому що, ну, якби це нормальна тема, типу, в смислі, як от так. От. А потім виявилося, і я, наприклад, почав їх захищати.
що ти, ну, тим більше ми знаємо прекрасно, що таке Одеський військкомат, ми пам'ятаємо розслідування наших колег про вили в Іспанії, у які записані на Одеського військового, ми знаємо, і багато разів вже говорилося про ці... Ну, це такий легендарно-одіозний, так. Це бізнес, тобто як там спеціально затримують, за гроші відпускають, а Ібіца продовжує працювати, але... Тут потім виявилася зовсім інша історія. Виявилося, що їх не просто так з двох забрали, що виявилися ті дві людини, тобто один з них потурбувався сходити в військкомат, двоє не потурбувалися. Тобто по методах військкомат – мудаки, але з точки зору закону вони були праві, тому що люди не пішли в військкомат і не стали нормально на облік. І от тут у мене виникає питання, як твоє ставлення до цієї ситуації, і взагалі давай тепер зворотній бік розглянемо. Оці музиканти нині, що їх не випускають за кордон. Може, просто багато хто боїться піти в військкомат стати на облік? Прошу. Так, тут насправді за кордоном це окрема тема, напевно, краще це розрізнити, тому Давай. Що є нюанси. Та. Але по ситуації, яка просто весь вікенд зайняла... Та там зайняла, такий срач до неба стояв просто, так. Да. Насправді, я багато чого нового для себе відкрила в цій історії відносно поглядів деяких наших співгромадян, тому що почати варто з того, що дійсно цей колектив нам давно знайомий, і оскільки вони безпосередньо брали участь в мене на все тому що фестивалі, і більше того, от в моєму аудіофільмі «Київ 450» конкретно звучать історії їхні, в яких от Георгій якраз розповідає про те, як його батьки жили в Стоянці, як вони відмовляли звідтам евакуюватися. Це один з тих, кого забрали в армію в результаті. Як вони дочекали вже того моменту, коли в будинок їхній прилетіло, і тільки тоді вони нарешті поїхали. Як він після цього, ну, коли вже родина була в відносній безпеці, у Львові одним з перших почав грати благодійні концерти, власне, зокрема, і з Сашею Чемєровим, і з усіма, хто там у Львові на той момент опинився. І інший їхній колега, але по гурту Atomic Simao, наприклад, він був в ТРО, конкретно теж це є в мене в фільмі. Я просто чому так, знаєш, зреагувала, тому що я всі ці історії знаю, якби як ніхто. От. І, власне, дійсно, з одного боку, сумніватись в їхній порядності і патріотизмі і в тому, що ніхто нічого поганого не хотів, і вони дійсно постійно волонтерять. Ну, тобто, це артисти. Та, вони не якісь там супер-пупер зірки, але в них дійсно є аудиторія. Ми тепер вже в цьому переконались достоменно. Я думаю, що вона ще й тепер про них ще й дізналась. Дуже багато нової аудиторії, але менше з тим. Це артисти, які стабільно, ну, мінімум 1-2 концерти на тиждень грають. В Києві, у Львові, в Одесі, будь-де. Угу. Так, це невеличкі концерти, так. Але це люди, які системно, якби, донатять і, ну, займаються цією діяльністю. Але вони не так, пішли. Але, власне, як тільки я побачила цю історію, мені стало очевидним те, що... Не просто так одного відпустили, ну, а двох... типу, та. Забрали. Тобто... Навіть якщо це в Одеський військкомат. Та, хоч би що це було, це однозначно натяк на те, що, що було до чого... Передовбатися. Так. Тобто, якщо один мав при собі документи, ну, тому що він є опікуном інвалідою якої там... Ну, це не суть важливо. Та, ну, словом, в нього є законна підстава, якби він на обліку, все окей. Якщо тих двох отак можна було загрести, то очевидно, що в них, ну, по-перше, не було військових квитків при собі, це факт. Да. Ну і очевидно, якби їхні дані були не оновлені. Як ми знаємо, згідно нашого законодавства, це теж насправді велика проблема. Є оця строка про те, що у зв'язку з військовим станом треба піти і оновити свої дані в військкоматі. Це очевидно. Це очевидно, але, як виявилось, не всім. І, але за неї, якщо ти не пішов в військкомат, якогось покарання нема. Не передбачено. Ну, окрім того, що якщо тебе отак спіймають на вулиці, ти підеш в армію одразу. Так. А так, то, і, звісно, конечно, покарання тут виникає нема. Дійсно питання, що таке громадянська свідомість. Угу. От не тільки там в якомусь абстрактному сенсі, не тільки в своїх якихось філантропічних проявах. Проявах, а конкретно в дуже очевидній
твоїй власній так. долі. Так, ну, бо, типу, в країні війна. Якщо ти чоловік призовного віку, то я перепрошую. Очевидно, що ти будеш рано чи пізно, якщо не мобілізований, то принаймні, ну, ти будеш з цим якось перетинатись. Це очевидний момент такий. Як ми знаємо, в перші місяці, оскільки я живу біля одного з військкоматів, то, якби, я в динаміці бачу цю історію людей, да? Да, по кількості добровольців і так далі. Я можу чесно сказати, що хвиля спала десь від початку липня. Дивимось на календар і розуміємо, що рік назад. Якщо за рік не якось оминулося вирішити це питання, ну, тобто умовно, якщо ти розумієш, що ти там маєш підстави по здоров'ю чи ще якісь, ну, очевидно, від того, щоб бути немобілізованим, ну, так піди, і це, якби, отримай про це документ. От в відсотковому значенні, як тобі здається, знову ж таки, якщо так, ну, тобто, з гуртом Джанки це зрозуміло, я дуже бажаю успіху. Ну, я закінчу, насправді, да. про Джанкетів, і дивись. Да, розкажи. Якби все, насправді, тут стало очевидним, оскільки ми з ними на контакті, якби, я завдала це питання напряму, вони стояли на обліку, але один був останній раз в військкоматі щось там, вообще, більше 10 років назад, інший... Ну, тобто, трошки неуточна менше. Інформація. Так, але це точно, якби, не 23-й, 22-й рік, вочевидь. Ну, і закономірне питання, що, типу, якщо Одеський військкомат дозволяє собі ось такі методи, то це, звісно, неприйнятно, і це компрометує не лише цей військкомат, це багато чого компрометує в плані якоїсь культури прав людини в Україні, там, європейських цінностей і все. Можна, от, вибач, да. Чесно, от. Європейські цінності. Питання не в тому. Питання в тому, що коли у тебе, вибач, людей так. на вулиці ловлять як скот, чим ми тоді відрізняємося від Росії? Власне. Власне, але в от той самий погано. Час у нас війна, ну. і мені було насправді дуже дивно. Просто, ну, типу, добре, що я швидко якби зрозуміла, в чому корінь зла, але, типу, мені було дуже дивно, що люди, які регулярно волонтерять, які максимально якби в курсі того, що в нас війна, водночас, типу, не побудували оцей причинно-наслідковий зв'язок, що якщо війна, то треба вирішити питання з військоматом. Ну, в той чи інший спосіб вже. Багато таких, от як тобі здається? А? Багато таких? Якщо відсотково значить. Я ж тобі скажу оцінки так. Даємо. Раніше мені здавалось, що їх значно менше. І, власне, ось ця ситуація і те, що я побачила в обговоренні під цими публікаціями. А що ти побачила в обговореннях під публікаціями? Ну, це, власне, було, там було багато цікавих думок, скажу м'яко, але вони всі зводяться, ну, значна дуже частина з них, зводяться до того, що це порушення прав. Якби, для мене це взагалі абсурд, тому що я не розумію, як, якщо ти не виконав свій обов'язок, да, найпряміший, от просто найпряміший перед державою в цих умовах, на які права ти розраховуєш. І, типу, я не розумію, як це взагалі корелюється, тобто нема ніяких заперечень стосовно того, що те, що робить Одеський військкомат, неприйнятно. No, not good. Але... Ребята, да. якщо ви не стали військкоматі, власне, то... там було дуже багато різних якби, нюансів, плюс були одразу ну, кілька просто смішних речей, пов'язаних з тим, що вони ж музиканти, і оце ось все. Вони тримають культурний фронт. Ой, да, я ну, тримаю да. економічний фронт. Да, і, власне, ну, стосовно фронтів, якби моя позиція давно всім знайома, що фронт є один, і це страшна маніпуляція і підміна понять все, що стосується використання слова «фронт» в будь-якому іншому контексті, 100%. Окрім безпосереднього значення цього слова. Але от недавно вийшло велике інтерв'ю Артема Чапая, письменника, угу. який теж, власне, військовий, на «Голосі Америки». Я дуже раджу його почитати, тому що він надзвичайно влучно коментує питання оцієї сегрегації на творчих і нетворчих. І тут, ну, кажу, якби треба розуміти, що громадянські обов'язки в усіх однакові, незалежно від того. 100%. І от зараз я перейду до того, що ти запитав стосовно виїзду за кордон. Дивись,
Я довго якби думала стосовно того, чому оця ситуація з виїздами така тупікова. Угу. Я знайшла для себе, принаймні, пояснення, де, власне, теж суть проблеми. Повертаючись до того, скільки в нас культурних діячів у відсотковому співвідношенні до кількості населення, ми розуміємо, що якщо це кілька тисяч людей, ну це, очевидно, не більше, то по великому рахунку їхній мобілізаційний потенціал не є взагалі якимось впливовим до загальної... Зате їх приклад важливий, розумієш? Оце так, теж тут але момент. Я ж про що? І виникає логічне питання. Якщо, скажімо, Мінкульт апелює до того, що в нас загальна мобілізація, і їхній приклад там може стати якимось, ну, власне, як це з Щегелями сталося, та там не окей, то, можливо, проблема в тому, що вони не вміють прокомунікувати, по-перше, взагалі механізм, за яким можна отримати цей доступ на виїзд. І, власне, я почала рити оцю схему, по якій відбувається, як приймається це рішення. Бо впродовж року, от до історії з Щегелем, було як? Подавався запит, іноді відповідь на нього приходила пізніше, ніж людина мала виїхати. По-різному бувало, але в цьому запиті, фактично, там треба було запрошення іншої сторони, там якісь підтверджуючі документи, але в ньому взагалі був відсутній пункт стосовно військового статусу. Що відбувається далі? Ну. Коли джанки там почали писати стосовно того, що вони виїжджали за кордон, перше, що я подумала, так стоп, значить, вони ж виїжджали до того, як ця норма з'явилась. Дивимось з іншого боку. Зараз так. Зараз виїхати можна тільки, ну, типу, спробувати отримати дозвіл на виїзд можна тільки, якщо ти стоїш на військовому обліку. Але прикол же в тому, що рішення про твій виїзд приймає прикордонна служба. Угу. Я перепрошую. Ну, я навіть не знаю, як це коректно сказати, але ми ж розуміємо, та, що прикордонна служба не володіє експертністю у визначенні культурної місії, ну, важливості там і якоїсь... Їм їм приходить документ, випустять, не випустять, все, до побачення. І яким чином працівники прикордонної служби приймають рішення про виїзд тої чи іншої людини... Бо Мінкульт сказав, да? Мінкульт сказав ні. Я думаю, що Мінкульт на це насправді взагалі ніяк не впливає. Ну, тобто, вони отримують від Мінкульта тільки інформацію. І все. Так цього ж достатньо, чи як? Ні, якщо Мінкульт каже, о, ця людиночка може поїхати, ні. Так, але я, наприклад, мені відомо про випадки, коли прикордонна служба, отримавши оце, оцю інформацію, що типу, така-то людина, яка на обліку, та, не випускає. Тому що це прикордонна служба. Це рівень експертності в питанні, в якому, власне, ну, розумієш, просто люди, які приймають рішення про виїзд конкретно людини, яка виконала оцю бюрократичну процедуру з культурною місією, вони не можуть оцінити. Та проблема в тому, що, я думаю, тут є суто юридичний момент. Тобто, грубо кажучи, от як в історії з цим товаришем Турбіциним, депутатом Київради від «Слуг народу», звинуваченого в корупційному діянні, який був в розшуку і мав уже з'явитися на судове засідання, але от якраз місяць тому, 13 травня, виїхав з території України. Чому він його випустила прикордонна служба? Тому що він надав лист, реальний лист від Гурмо за підписом пана Буданова. В артистів, очевидно, таких листів так, немає. Ти розумієш, чому прикол? Коли є лист від керівника Гурмо на прикордонну службу, це є нормотворчим документом, який дозволяє їх випустити. Я так розумію, що Мінкульт може писати хоч, я не знаю, там, талмуди про те, що це хороші люди, їх треба випустити. А прикордонна служба скаже, подивиться на це, скаже, а ви ще хто, мужчинка? Який Мінкульт? Що? Міністерство культури?
Юра, іди на. Ну, прачечна, так. Ну, чи я не правий? Ні, ти правий, я ж про це й говорю. І виходить, що в нас проблема насправді-то не з тим, що когось випускають чи когось не випускають, а з тим, що Мінкульт взагалі свою функцію як таку не виконує, як але завжди, ми про це да, говорили ще рік назад на ефірі безпосередньо вже з колишньою, але представницею Мінкульту. А в тому, що ще й комунікація між всіма цими відомствами, вона відсутня. Абсолютно. Тобто я впевнена, що умовна там прикордонна служба, якби взагалі розуміла, в чому важливість там виїзду з такими питаннями і мала конкретно там людину в штаті, яка може компетентно виконувати цю оцінку, то це питання взагалі воно би навіть не потребувало якоїсь комунікації. Тому що ці комунікації, яких воно потребує, вони виникають тільки в результаті якихось прецедентів. І відповідно умовного Чигеля просто би не випустили спочатку і не було би цієї всієї історії. Ну, да. І звісно, що зараз в усіх є своє, якби, ну, свої якісь там причини. Ну, я розумію, що людина може боятися там потрапити в військо. Може мати якісь причини там сімейного типу. Ну, все, що завгодно може бути. Ми всі люди, і ми всі розуміємо, що армія – це не те, про що всі мріяли все життя, знаєш. Це велика честь, але менше з тим. І питання, насправді, тут виключно у вмінні відомств комунікувати і в їхній експертності з тих питань, які на них лягають як їхня відповідальність, тому що Мінкульт в даній ситуації, вони взагалі уникають цієї історії. Мінкульт – це бездарні ублюдки. Давай, я тут дуже складно говорю, Шеней. Давай я простими словами людям поясню. Дивіться, Мінкульт – бездарні ублюдки, яких піймали за сраку, що вони випускають за кордон, чорт зна кого, типу товариша Щегеля, який, я думаю, ви знаєте, хто це такий, що не знаєте, погугліть. Великий наш комедіан, який дозволив собі виїхати за кордон, не повернутися і потім показувати, типу, як я вас як, От, після чого товариш Ткаченко, це великий експерт, не знаю, от у кожного президента має бути ненависний міністр, от якого всі ненавидять. От у Порошенка був Аваков, а у, я так розумію, у Зеленського, ну, у них було багато, але ну, Ткаченко – це, напевно, number one. І тепер, я так розумію, Мінкульт просто прийняв дуже просте рішення. А ми взагалі нафіг нікого пускати не будемо, тому що от це розбиратися, потім хто-то не вернеться. Всіх нах! Навіщо Мінкульту? Розбиратись от в культурній місії і цінності тих чи інших українських. Мінкульт що, для культури створений? Ні. Ну, власне. Та. І ну, тому, якби, це історія про повне уникнення якихось виконання від своєї безпосередньо роботи. І, власне, про, якщо минулого року ми говорили про провалені питання охорони та культурної спадщини, всього, там, музеїв і взагалі всього. Да. Є і безпосередні досягнення, друзі. Нагадаю, варіант тризубу від Олександра Ткаченка. Говориться, two in the pink, one in the stink, да, друзі, із парнухи, да, тризуб? Власне, цього року ми можемо чітко говорити про те, що роль Мінкульту в культурній дипломатії, ну, ось така. Вона просто, типу, Мінкульт її зарубав дуже конкретно. А ще, до речі, ще одна така мікродеталь, але нагадаю, що значна частина якраз письменників тих же, ну і, власне, того ж Хливнюка, якого ми сьогодні згадували і так далі, є у війську. Є у війську. Але вони є і авторитетними за кордоном. І тому їх випускають. Той же Артем Чех, той же Чапай, і там, якби, список довгий. І виходить, що питання їхнього виїзду, ну, попри те, що вони і так військові, все одно ж теж дуже стає таким слизьким. Яким чому? Чином це буде вирішуватись? Да спокійно це буде вирішувати через ЗСУ. Це вирішується через ну, Збройні типу, сили України. Дають їм право на виїзд, вони виїжджають. От, тому що, власне, тепер, як ми бачимо, виїжджати перестали майже всі. І ну, тут... що, там завжди є, що, ну, подивись, там купа музикантів, ну, якби, ну, в основному це якісь популярні музиканти, звісно, виїжджають. Ну, друга ріка, знає, там зараз на що-то їздять, деньги збирає, там ще хтось. Ну, типу, Хливнюк, цей відсоток просто дуже сильно зменшився. А, ну і ладно, ще теж важливо з неочевидних деталей. Воно стосується всього, що, власне, поза сферою мас. Но. Тобто, українська є важка музика, яка очолює там рейтинги не світових ринків. Нізя. 1914, Stone and Jesus,
скільки там ще, 4 я нарахувала команди, це які цього літа могли виступити на фестивалях там разом з настільки, просто в мене є підбірка ціла афіш цих скасованих фестивалей, і це люди, які роками так будували цю кар'єру, які завжди були супер проукраїнські, які минулого року протранслювали правильні наративи на величезні аудиторії. В мене є текст минулорічний, який я робила, власне, от з Дмитром Кумером з 1914. Він називається «Війна для мене джерело знань», в якому він розповідає от про кількість і про аудиторію фестивалів, на яких вони грали минулого року в Європі. А це фестивалі, на хвилиночку, з 40, 30 і 100 тисячними аудиторіями важкої музики, про які українці, як правило, взагалі не підозрюють про їхнє існування. І, відповідно, там теж, знову ж таки, та людина, яка приймає рішення про їхній виїзд при прикордонній службі, ну, я була би дуже приємно вражена, якби могла вона оцінити той вплив, який цей колектив може, якби, створити, та ту кількість донатів, ту кількість коштів на потреби, знову ж таки, війська і так далі, які вони генерували би. І, ну, не кажучи вже про те, наскільки це велика шкода їхній кар'єрі. Ну, тобто, ми маємо розуміти, що мистецтво – це ж не тільки якісь високі матерії, це ще просто заробітня платня. Це гонорари, і це далеко не найбільші гонорари в нашій країні, до речі, як би теж, от, за які теж є люди, є сім'ї, ну, за які просто люди мають жити, це їхня професія. І, власне, коли ось це все виникає, тут треба замислюватись просто в кількох векторах, і я дуже хочу сподіватися, що просто в обозрімому будущем з'явиться якийсь такий забавний прецедент невиїзду людини, яка виконала всі бюрократичні норми з реєстрацією в військкоматі і так далі, що просто це питання має знову виникнути на основі... Груба, як то кажуть. Так, тому що інакше в нас, вочевидь, всі успіхи культурної дипломатії, які ми встигли зробити, здобути за 22 роки, в 23-му і далі, ну, це дуже велике питання, тому Боже, що... Я кажу, ти такий рідкісна паскудя, ця людина, от чесно. Справа навіть не в тому, що він мразь, як особистість, тобто... Ну, це ти... просто питання і професійності, і та компетентності, собі з ним. І цінностей, питання в тому, що ця людина всім, от що погано. Ладно, що він сам показав приклад, що ти урод, який втік, використовуючи легальний механізм, а потім ще мав нахабство розказати, де пошли ви нафіг зі своєї армії, що дебіл за вас воювати, ідіть всі в жопу. Ну це реально, можете передивитися це відео, він так сказав. І ще й мати нахабство потім вибачатися. Ладно, менше з тим, не він перший, а що ті мразі, які купують там за 5 000 доларів, тікають з країни, це краще, коли люди краще реально вмирають на фронті. Окей, це я розумію. Але наскільки ж треба було всім оцим, тому ну, це безвідповідально, і це просто дійсно створило проблеми всім в масштабах країни. Так? Тому що це наша культурна політика і культурна дипломатія. Це наше просто обличчя. Ми не можемо виїжджати, так, друзі. І питання ж, ну, от я не сумніваюся, що на цю скажуть, ах ви сволочі! Хотіте вот это фестивалить, пока ми тут останню копійку. І, друзі, я не знаю, якщо ви не впевнились, питання не в тому. Питання в тому, що дивіться, і ніхто ж не говорить, що там хтось має кудись тікати і так далі, але ну йолки-палки. Ну, просто це смисл має бути прозорий механізм, який продуманий, а не просто перекидання відповідальності на останню інстанцію, яка, знаєш, от а з усіх... А остання інстанція каже, не пущать. Мужчинка, іди нафіг, ми тебе випускати, ну, типу, не будемо, да, неважливо, що ти туди їдеш. Тому це якось так виглядає зараз. Паршива історія, друзі, да, в якій ми фактично маємо дуже класний момент, коли ми вже, по суті, провтикали момент, коли можна було дуже активно використовувати культурну дипломатію, тому що хвиля вже дуже серйозно пішла на спад, ну, а наше Міністерство культури ще і допомогло в цьому. Да, допомогло призупинити цей процес. Останні півроку воно активно не випускає взагалі нікого, фактично не допомагає нормально виїжджати, тому... Коли ви черговий раз читаєте новини, як там на якомусь фестивалі, кінофестивалі, якась російська мразь, яку фінансує Міністерство культури Російської Федерації, щось виграє, їм хлопають, а українців поруч нема, друзі, це подякуємо Олександру Ткаченку. Закінчується ефір тим, що нагадаю, що петиція
На сайті президента України Володимира Зеленського щодо звільнення Олександра Ткаченка вже давно набрала 25 тисяч голосів. Я не маю жодних сумнівів, що Володимир Олександрович підітреться нею і відповідать буде щось буде типу такого. Передаю це на опрацювання в Кабінет міністрів. Кабінет міністрів це буде опрацьовувати, я думаю, до наступних виборів, друзі. Так що просто подумайте про це, якщо у вас буде вільний час. Анита Гаджанова, дякую вам за увагу. Все буде добре, але не одразу і не для всіх. До зустрічі.